Появилась організація, профсоюз «Солідарність», в який війшов кожен другий дорослий поляк. Тобто в якому було 10 мільйонів членів. В комуністичний час, 1980 рік, тут був Брежнєв, Олімпіада в Москві. Тобто це дійсно феномен. Польща півтора року жила як абсолютно як свобода держава. Виходили свої газети, незалежні газети, писали правду, забастовки. Тобто все відбувалося майже як в вільній державі. Але довго так не могло. Це Лех Валенса, який перепригнув через стіну, там відома така історія. Але в грудні 81-го року був оголошений воєнний стан, це надзвичайне положення, ось яке було більш ніж півтора року, до 22 липня. 83-го року, да, це півтора року, правильно. І під час цього воєнного стану загинуло дуже багато людей. Десятки людей вони загинули в різних протестах. Тисячі людей було заарештовано, сиділи в тюрмі. І у всьому цей рух «Солідарність», знаєте, він був абсолютно такими християнськими, католицькими гаслами. Постійно. Тобто на маніфестаціях співали релігійні пісні, вживали оці там релігійні знаки, релігійні штандарі, в костелах. Ну, тобто це був політичний, протестний рух дуже сильного такого католицького характеру, християнського характеру. Ну, передусім католицького. Я відрізняю трошки католицький, знаєте, і біблійний. Воно не завжди католицизм несе в собі таку біблійну культуру. Але це окрема тема. І дуже важлива особистість, яка є знаковою саме для переломного моменту. Да? Тобто Іван Павло ІІ, Стефан Вишинський, кардинал, Іван Павло ІІ і ще одна особа. Пропоную подивитись фільм, є такий фільм, називається «Свобода внутрі вас». Єжи Попілушко «Свобода внутрі вас». Можна собі записати і подивитись фільм. Художній фільм про його життя, біографічний фільм. Для людей з сильними нервами, інколи там буває, знаєте. Ось. І він проповідував, його знало багато людей, тисячу людей його слухали. Він організував місце за батьківщину, да, по всій країні. Організував з'їзди робочих. Тобто він був таким героєм, якого знали тисячі людей. І ви знаєте, він так надоїв комуністам, вони його постійно погрожали, що в кінці 19 жовтня 1984 року вони його такий, страшний спосіб вбили просто. Вбили його дуже довго, його тіло було ізуродовано і кинули його в Віслу. І саме тоді, коли відбулося оце вбивство, то, знаєте, його до сих пір знали просто тисячі людей. Але після вбивства його знали десятки мільйонів людей. Його проповіді стали достоянням десятків мільйонів людей. Всі знали його проповіді. На його похорони прийшов мільйон людей. Тобто, і це отакий жертва, яка дійсно, можна сказати, підняла нову хвилю солідарності. В 87-му році, це вже трошки на тлі перестройки, яка була весною 87-го року, знову піднімаються дуже сильні протести в Польщі. І оцих протестів вже комуністична влада не витримала. І в 89-му році є вибори. Не зовсім то демократичні вибори, тому що в парламент дали можливість тільки третину вибрати, всі, а дві третини комуністи затримали для себе. А в Сенаті, яка нова ізба появилась, Сенат було вільні, і «Солідарність» вибрала буквально всі оці місця. Тобто в Сенаті на 100 місць 99 зайняла «Солідарність», а в Сеймі всі 100%, які їм дали. Тобто це була абсолютна перемога «Солідарності». І цікавий факт. От в секулярній Європі, в якій люди перестають ходити в церкву масово, реально, кожен десятиліття в західних державах все менше і менше людей ходить в церкву. Це факт. В Польщі теж може трошки менше, але все рівно, якщо ви поїдете в Польщу, костели переповнені. Тобто люди дійсно в неділю не мають де сісти. Тобто церква, вона завоювала собі авторитет через те, що зробила такий самий вибір
важкий переломний історичний час, вона завоювала авторитет і його, ну, навіть в секулярний час, поки що іще тримає. Ну що, питання. Чи має право церква етично мати ясно? Чи Біблія церкви стосується? У мене ще є інше питання. Я взагалі не знаю, скільки у нас ще є час. От саме на тему добре. Ні, хотів сказати стосовно авангарду. Церква як авангард суспільства. Тобто яким чином церква може бути авангардом суспільства. І, або давайте, так як вже мало часу, давайте говорити про ці різні питання, хто про які хотів би сказати. Добре, залишимо це, вибачаюсь, трошки заплутав вас. Так можна. Перше питання, не важливо. Перше питання. Чи має право церква в політичний момент ясно і чітко сказати свою позицію? Я пояснюю трошки це питання. Воно дуже практичне. Знаєте, дуже таке питання з життя, прямо взяте з життя. Для мене особисто воно звучало, серйозно. Мені особисто ніколи не подобалось, коли, знаєте, в Києві, в 2000-х роках, вибори мера, «Эта церковь организует встречу, давайте мы будем за Турчинова голосовать, а мы за Черновецкого, все, наших людей продвинем, туда, все вот это». Знаете, и церковь, ну, с кафедры, прямо, например, каже, за кого треба голосовать и так далее. Ну, мені особисто не подобалась така ситуація. Не знаю, як у вас, взагалі. Коли церква як інститут вживає якась політична партія, приймає структури і авторитет, які є в церкві, заради того, щоб продвинути свого більш або менш правильного кандидата. Да? Тобто церква, ну, не знаю, я даю відповідь раз в чомусь. Тобто церква як інститут, я вважаю, не повинна входити в політичний процес. В прямий політичний процес. Чи хтось має інший погляд? Будь ласка, інший погляд. Мы возвращаемся к вопросу, который задал уже брат ранее. Что должно формировать? Либо церковь политическое богословие, либо политическое богословие формирует нашу церковь. Но здесь получается, вопрос сводится к чему? В историческом контексте, когда мы говорим, например, об временах Вилберфорса, Англиканская церковь большинством заседала в парламенте. Мы забываем этот момент, исторический момент. То есть получается, парламент в большинстве это протестанты, которые формируют, скажем так, общество, идеалы общества, вы понимаете, к которым мы будем идти. И когда мы говорим о евангельской церкви сегодня, очень хорошая фраза была Паша, мы не набираем критического большинства, мы меньшинство в обществе. И в данном случае мы пытаемся вроде бы кого-то продвинуть, а он не идеален. Но если от нас, от общества, от церкви будет заседать в парламенте 50-30 человек, которых мы туда продвинем, пускай будет паршивая овца. Одна, две, три. Власть портит людей, мы согласны с этим. Но согласитесь, что они будут все-таки двигать интересы христианского общества. Мой друг американец, который прожил в Польше 15 лет практически, вот Ярослав встречал его, он приезжает через 2 недели сюда, он задал вопрос 15 лет тому назад. Я его встретил в аэропорту, мы едем по набережной, он смотрит на Днепро и говорит, ничего понять не могу. Украина показала беспрецедентный рост церквей и христиан во всей Восточной Европе, но вот, церковь украинская, это прозвучало 15 лет тому назад, так и не поменяла лицо своего, the face of its society, лицо своего общества. Поэтому ответ на этот вопрос очень простой. Если мы не в критичный момент вот, воровали вот, программное обеспечение, а я когда с ним пришел на Крещатик, и когда ему нужно было, ну, он здесь вот, строил библейский институт, и когда мы подняли и сказали, вот Джон, смотри, вот это программное обеспечение стоит $4. И вот это вот, жаль, что в определенные моменты нету камеры. Знаете, он відсахнувся, як чорт від ладану.
Это потрясающее мгновение, когда ты понимаешь, говорит, нет, я пойду и куплю за $400. И вот стоят наши братья вместе со мной, и мы понимаем, что, ну, вот где мы. Поэтому, если церковь до критичного момента, она вот, ну, поступала и жила, как жили все остальные, ну, с не с большой разницей. Он говорит, я вижу, как вы землю оформляете, я же все вижу. Я же тут, я говорю, если вы до этого момента, вы тогда в критический момент, вот ей или нечего сказать, или то, что она говорит, фальшивое. Вот, поэтому, ну, за что отдал Иоанн Креститель свою голову? Прочитайте Марка 6 главу. Он говорит, ты вообще не стой спишь, да? Вот, когда Ироду сказал. Вот, за что? Вот, пророк Елисей пришел, голод в Израиль, голод. 3 года ничего нету. Вот гоняет за ним царь, и этот выходит вот со всей свитой, вот, говорит, ты ли смущающий Израиль? Говорит, нет, нет, не я, а ты и дом твой. И вот если церковь, вот в Старом и Новый Завет полон примеров, когда вот церковь не в критические моменты, она стоит, она живет, она... И я думаю, что если и есть, наверное, кому-то упрек во всем происходящем здесь, как сказал Валерий Николаевич Шетинский, мы общались с ним несколько месяцев назад, вот, когда начинались эти моменты, он говорит, я один раз по телевизору увидел, когда женщина стоит, смотрит в небо и говорит, Господи, так где же справедливость? И говорит, я вдруг понял, что это упрек церкви. Поэтому ответ на этот вопрос очень простой. Простите, что запал столько времени. Может, если она до этого... Угу. Вот, До речі, один єпископ сказав таку фразу, теж на початку Майдану, що ми кожен день не працювали над своїм світоглядом. І коли прийшов час екзамену, ми не можемо його здати. Прийшов час екзамену, ми не можемо його здати. Ну, я коротко хотів просто сказати те ж саме. Підтвердити ту ж саму думку, що церква не повинна просувати якусь персону або себе. Вона не повинна когось просувати в своїх власних інтересах, що буде хтось за церкву підтримувати. Вона повинна показати стандарти, за які вона і в політиці, ті стандарти, які вона хоче досягнути. Розумієте? І за ці стандарти і боротися в політиці. Все. Якась була фраза в одній з наших статей, яка на сайті була. Хто з вас пам'ятає? На початку «Рор пасторов і церкві в обществі». І там була перша фраза, вона, що церкві формують людей, а люди вибирають владу, чи якось так. Люди формують суспільство, чи якось так. А церкві созидають людей, а люди... Ярослав, один комментарий. Це привід, щоб зайти на один комментарий. Головин Сергей написал в своей книжечке тоненькой, коричневой, что не помнит точные проценты. Столько-то процентов атеистов, читали его книжечку «Мировоззрение»? Сколько процентов атеистов называют себя православными? Это просто бред. Есть в этой книжечке. То есть определенное количество атеистов называет себя православными. Он дает статистику очень интересную. Это что такое? Лукашенко каже, я православный атеист. Да, пожалуйста. Якщо ви виступали з попереднім вашим словом, тому що якщо церква не має позиції по життю, коли це не критично, то вона не може мати позиції, коли все критично, тому що вона не знає, що робити. Але у мене питання от в чому полягає. Церква – це що? Що є церква? Це люди чи це пастори і єпископи? Тому що багато пасторів і єпископів ми бачимо, що вони нічого не сказали, коли побили студентів. Але я бачила купу віруючих людей з церков, які пішли захищати тих студентів. Я бачила іванківських віруючих, я була серед них. І ми ходили там, захищали той Майдан. Не одна ніч проведена в Майдані. Але що роблять ці єпископи? Вони мовчать, тому що вони бояться вляпатись у щось, вони бояться, не знаю, може бути неправими. Вони тому нічого не роблять. Вони бояться зробити щось неправильно, тому нічого не роблять. Але в чому заключається питання? Що є церква? Чи має право церква в критичний момент зайняти свою позицію? Люди, як церква, церковні люди, віруючі люди, вони зайняли свою позицію, багато хто з них зайняв. Але саме єпископи і пастори, вони трохи притихли. Ось у чому питання, хто є церква у цьому питанні? Угу. І що є церква? Хто є церква? Хто дасть відповідь? Віруючі. Хто є церква? Ми є церква. Ми є церква.
А ну, а єпископи, пастори, вони ж такі. Як пастухи ведуть став, вони дають разом. Всі разом, мені здається, що... Про це теж цікаво, що... Ну, теж, хто обирає служити в церкві, як по собі дивитися, да? Чи можу я обрати, сказати, окей, я не буду працювати в сільській компанії там на, не знаю, на певну суму там в євро, а буду працювати в церкві на суму втричі меншу. І це теж певний, ну, вибір, чесно, я не можу його зробити. Пастор виступить тепер. Девушка очень правильно задала вопрос, очень правильный вопрос. Я думаю, что сейчас верующие в церквях должны своим пастырям задавать эти вопросы, не стесняться. Потому что церковь – это не территория пастора, церковь – это не собственность пастора. Церковь не является предприятием пастора, а он там является. Церковь – это мы все верующие, мы имеем такое же равенство. Как то равенство, за которое на протяжении истории общества христиане боролись. Я хотел сказать еще, потому что между всеми этими случаями, которые описаны, будь то борьба за равенство разных рас, будь то борьба с нацизмом, будь то борьба с коммунизмом, есть нечто общее. И это общее проявилось на Майдане. На Майдане можно было увидеть, что язычники как-то быстрее среагировали на несправедливость, чем церковь. Ну, я не говорю уже даже о пастырях, которые... Ну, греко-католики, да, которые в конце где-то среагировали, когда уже подстроились многие под общее мнение. Я заметил, что язычники среагировали так, как должна была среагировать церковь в своей массе. Вони реагували правильно на несправедливість. Тобто можемо сказати, що вони були саме в авангарді подій, так? В авангарді подій. Вони створили подію. Тому Майдан називали, його називається Майданом достоїнства. Из-за чего стоит Майдан? Не насчет там присоединения к Европе. Я даже не называю его Евромайданом. Вот. Хотя он исповедует европейские ценности, ну, я не говорю ценности там, политические, а вот именно то, что это Майдан достоинства. И есть проблема, на мой взгляд, проблема в церкви достаточно большая, потому что доктринальное учение или учения человеческие различные, они подавляют, собственно говоря, учение Иисуса Христа, учение о свободе. И если мы посмотрим на то, как Бог создал человека, то можно заметить три особенности, три таких базовых настройки, которые Бог нам сложил. Первое – это то, что мы созданы по его образу и подобию. Второе – то, что мы созданы личностью. Я являюсь личностью. И третье – то, что Бог дал нам такое право собственности. Он сказал, чтобы мы владели землей, мы были собственниками земли. Если вы посмотрите на все вот эти вещи, как коммунизм, нацизм и монархизм в частности, то все они поседают на эти три категории. Они поседают на базовые настройки. Почему? Для того, чтобы потом человек не мог прийти к Творцу, для того, чтобы он не мог адекватно воспринимать действительность. И на данный момент можно сказать то, что... увидев разницу разделения сейчас между российской церковью, я имею в виду протестантской и украинской, ну, кто не видит этой разницы, зайдите в Одноклассники, там, я имею в виду среди верующих, многих, то можно увидеть эту разницу. Именно у нас люди проснулись, даже в частности не в церкви, язычники проснулись. Они пришли к этим базовым настройкам. Они осознали себя личностью, поэтому это Майдан, Майдан – это достоинство. Они осознали свое право частной собственности. Они стали против тех коррупционеров, которые это право узурпировали. И хорошо бы, чтобы церковь подключилась и открыла глаза людям и сказали, что они созданы по образу и подобию Бога, что им нужно Иисус Христос. К сожалению, у церкви, у многих церквей не выявилось этого понимания, этих базовых настроек. Если Христос учил о том, что мы должны обратиться и стать как дети, чтобы войти в Царство Небесное, и учил и говорил, что славлю тебя, Отче, что ты утаил это от мудрых и разумных, в частности, фарисеи, вы помните, они там бегали с ключами и стали дверью в Царство Небесное. А Иисус им говорил, что следуйте Писанию, они говорят, что вы не хотите прийти к Нему.
Так вот, церковь должна дать ответ этому миру и показать язычникам тому, что Христос является ответом, он является таким краеугольным камнем. Он может восстановить эти базовые настройки. Но как церковь даст ответ язычникам, когда она сама не сильна в этом? Ни в понимании личности, ни в понимании частной собственности, ни в понимании даже того, что мы созданы по образу и подобию Бога. И поэтому мы видим, что многие церкви созданы по образу государства, в котором они существуют. В виде таких предприятий, где пастор является директором, а верующие там могут сидеть на скамейках 15-20 лет, и спрашивается, что судя по времени, самим надо быть уже учителями, а они являются на уровне новообращенных. Поэтому, к сожалению, да, получилось, что так вот свет сейчас пришел, Господь сейчас вот посветил фонариком, да, и одни люди вышли на Майдан, а другие спрятали где-то во тьме. Но я имею в виду христиан. Я думаю, что над этим стоит задуматься, и это хороший вопрос, который девушка подняла, просто задать вопросы своим пастырям. Это не поздно. Треба робити Майдан у себе в церкві. А це не поздно. Ми знаємо, всяка влада від Бога і духовна влада передусім від Бога. І ви знаєте, це є дуже велике, ну теж, як сказати, в Євангельській церкві, протестантській церкві є таке поняття, як всезагальне священство, і це новий заповіт нас вчить, ми всі священні. Але є, я думаю, що Бог і наш Бог є Богом устройства і порядка. І він, ну, не хоче, знаєте, щоб наш такий, ну, анархічний дух, він прийшов в церкву. Ми повинні любити, знаєте, я дуже люблю слова одного литовського єпископа, який жив у 20-х роках 20-го століття, він сказав, церква – це моя батьківщина. Церква – це моя батьківщина. І він мене, знаєте, вчить особисто, вчить любити церкву така, яка вона є. Немає іншої церкви у Бога, як та, яка вона є. На жаль, дуже часто в соцмережах, ви знаєте, вона звучить таке, знаєте, осудження там єпископів, там, вони не герої, ми настоящі герої. Так. Ну навіщо це все робити? Єпископи вийшли от тепер на Майдан. Ну слава Богу, друзі, ще буде час на геройство. Ще невідомо, які часи прийдуть, що треба бути дійсно показати себе героєм. Тому слава Богу, що до когось долучились, наприклад, єпископи. Слава Богу, ми повинні любити церкву, яка вона є. І Божий процес, це не є процес революції. От тепер, знаєте, большевицький такий спосіб. Всіх вирізати тепер, а тепер ми поставимо, от, вбити їх, а ми тепер поставимо нових і буде, от, тепер буде гарно. Це большевицький метод. Да? Тобто Божий метод – це еволюційний метод. Це метод впливу. Метод впливу критичної маси. Якщо ви щось розумієте більше, ніж розуміють ваші прихожані в ваших церквах, вплиньте на них, оселіть їх. Зробіть, щоб ваші стандарти вони стали їх стандартами згодом. Ну, от Ісус Христос, він вже взяв і ігнорував, допустимо, церкву, пішов серед рибаків і сіх. Я це питання задавати пастирям. Це не пізно зараз задавати? Питання розбиратися. По-моєму, вже цей час пройшов до определяти. Ще не знаємо, що попереду. Це буде вже інше, ну це вже пізно. Просто треба определятися в час, а не після. Да, питання в тому, що дійсно, так як хтось правильно сказав, на Майдані Євангельська церква не стала в авангарді, хоча могла б. А принцип історії такий, хто стоїть в авангарді, той вирішає майбутнє, той будує майбутнє. Ну так. Якщо пуритани заснували Америку, то вони заснували на багато століть деякі євангельські принципи, які тримаються навіть в сьогоднішній день. Тому що вони стояли в авангарді. Вони бачили майбутнє попереду. Наше діло, Ісус каже, що наше діло пізнавати знаки часу. Він каже, ви лицеміри. Ви кажете, от тепер небо, як це там було, багряне, от завтра буде мороз, чи там щось схоже, да? В Євангелії написано. А знаки часу не вмієте пізнавати, а не можете прочитати газету і зрозуміти, в газеті откровення не получаєте через газету. Ви дивитесь телевізор, бачите от Янукович і так далі, ви не можете пізнати знаки часу. Треба пізнавати знаки часу, розумієте? Ми бачили прекрасні приклади з американської історії, з іншої історії, з історії Кореї, наприклад, коли корейці реально
під час японської окупації були найкращими християни, були кращими патріотами, ніж буддисти. Сьогодні маємо величезне пробудження в Кореї. Це прекрасніша історія. На Філіппінах прекрасніша історія, коли єпископи стояли проти диктатури Маркоса і так далі. І так далі. Маємо дуже багато, але маємо дуже багато негативних прикладів. Росія, наприклад, православна церква одружилась з царизмом, з деспотами, одружилась. Потім прийшли більшовики і царя, і церкву порубали за це. Будь ласка, Франція, ще один приклад. І так далі. Тобто ми маємо ці речі, які повинні вчити нас. Пізнавайте знаки часу. Вмійте розуміти історичний процес, як він відбувається, і війдіть в нього. Війдіть в нього не тому, щоб заінвестувати тепер, знаєте, прагматично, типу. Ну, як хтось казав, я не хочу критикувати, просто хтось неправильно виразився. Я був на Майдані, тому що там були студенти, а я повинен служити студентам. Це неправильно. Ну, так, я нікого не критикую просто. Абсолютно точно. Так, це неправильно. Тобто я на Майдані, тому що там і правда, і все. І студенти повинні піти за мною. Пастух не повинен йти за своїми овцями, а овці повинні йти за пастухом. Такий принцип. Ясно, я хочу підтримати тебе і сказати, що я думаю, що саме біда большая. Я слышал девушку, которая говорила о студентах, да? Ну, жаль, что не вышли люди защищать пастора студента. Но я считаю, что это не самый высший пилотаж, который требуется от церкви и служителей. Самый высший пилотаж, который требуется от церкви и служителей, понимать то, что только что ты говорил. Что делает Бог? Да? И вот это самая большая задача служителей. А уже, следовательно, защищать студента и все остальное исходит из этого. Потому что я боюсь, что те люди, которые защищали студентов, они дойдут до какой-то точки, и они тоже будут разочарованы, если в конце концов все вместе не поймут, что делает Бог. Да. И для меня последней точкой было вот выступление Киселева, ну, дядька с большой вавкой, простите, в камеру, да, вот, скажем так, и я для меня была последней точкой, когда я сказал себе, я понимаю, что делает Бог. Бог судит змея, который бродил по Европе до 17-го года, нигде не мог найти, все еще спорят каким-то причинам, а сел здесь, и Бог его судит, потому что он миллионы людей погубил. Кровь святых Божьих в России, славян в том числе, она до сих пор говорит, как кровь Авеля. И для меня нет сомнений сегодня, что есть такое, вот, что есть только одна вещь, которую Бог преследует. Майдан для меня на все, это все на все. Я последнее воскресенье проповедую с банкой 3-литровой с крышкой. Знаете, что говорю? Вот Майдан это крышка, которую открыл Бог. И то, что оттуда повытаскивает Бог, еще никому не понятно. Еще никому не понятно. Не знает, вот первое, Бог вытащил с банки, я туда взял, попросил жену, чтобы она накидала много всякого барахла, хорошего и плохого. Вот первое, которое вытащил Бог, это коррупция. А потом вдруг Майдан как бы полузабылся, потому что мы сегодня с угрозой вот российской интервенции. А Бог вытаскивает вторую Советского вещь оттуда. Союза, там, да, да. Вот. Но, друзья, не всем понятно, я надеюсь, должно быть понятно, что Бог судит коммунизм. Что такое, когда агентства говорят, 3000 харьковчан, вот день и ночь берегут память Ленина. Вы это слышите или нет? Да? Это, друзья, это что такое? Вот есть масса свидетельств. Так, что вы смеетесь? Это фирма. Вот. И вот, скажем так, я согласен с сестрой или с девушкой, что важно очень, вот, чтобы церковь была в авангарде. Ну, сколько ума надо, чтобы защитить детей, студентов? Ну, немного, надо идти, конечно, да? Но не в этом самое высшее призвание священства, а в том, чтобы понимать и провозглашать то, что делает Бог. Спасибо. Мы, на жаль, читаем Библию, но мы забыли, читаючи Библию, Бога как Господа истории, как владыку истории. Потому что Библия – это история. Это история, это источный процесс. Понимаете, там есть царство, империи, и Бог и понад всем этим. І ми, на жаль, коли читаємо Біблію, ми забули про нього. І тому ми не слідкуємо за історичним процесом. Ми не слідкуємо за тим, що відбувається. Для нас історія – це сентименти. Історія – це просто казки минулого, які абстрактні і не мають ніякого зв'язку з майбутнім. Друзі, наукове визначення, що таке історія. Історія – це інтерпретація прошлого ради будущого. Тобто є два поняття. Є минуле, як просто набір фактів, а історія – це їх інтерпретація. Наше завдання, Біблія, є інтерпретація минулого. Це історія ізраїльського народу. Буквально. Так чи ні? Біблія. І коли ми почнемо читати Біблію саме в історичному контексті, в розумінні того, що відбувається, розуміти оці всі процеси, ми зможемо дійсно стати творцями історії. Бо ми будемо знати, що робити, в який час. Що робити? От, чути, що Дух каже до церкви. Мені дуже подобається, знаєте, що ми живемо в Україні. Мені подобається, що багато білорусів зібрали. Багато білорусів є. Завжди наші зустрічі говорять багато білорусів. Ви знаєте, і для мене є один такий момент, який, мені здається, що
показує нам історичний процес. От Україна і Білорусь, мабуть, це останні в Європі країни, народи, держави, які ще не сформувались до кінця. Вони не зовсім знають, от, як сказати, хто ми є, наша ідентичність, вона ще не до кінця сформована. Вона як, трошки як тепла гліна. Це ж прекрасний виклик для церкви. Прекрасний виклик для церкви. Візьміть. Якщо ви розумієте оці процеси, візьміть і формуйте його. Формуйте. Формуйте своє суспільство, формуйте свою націю, поки вона ще є теплою. Бо вскоре вона буде твердою, як поїдете в Німеччину, там все вже, як сказати, понятно, вже все состоявши, все, що крепкою, да? Чи там десь в Британії, чи в іншому місці. Там все зрозуміло. Вони мають свій ефір, мають свою атмосферу, мають свою ідентичність, да? свої типажі. Україна — це ж прекрасно. Україна — це прекрасний виклик для Євангельської церкви. В Україні є кризиси. Всі кризиси, які можна тільки придумати, є. Економічний, інтелектуальний, культурний, національний, соціальний. Всі кризиси, які є. Кризис — це виклик для церкви. Кризис — це, ви знаєте, як написано в Римлян 8 глава, все творіння з надіждою чекає відкриття самого Бога. Все творення, оцей кризис кричить до церкви. Люди кажуть за моральну революцію, кажуть, морально, нам надоїло ці взятки, оці всі зловживані влади, нам це все надоїло, оці стосунки хамські поміж людьми. Це виклик до церкви. Ну хто ж може зробити моральну революцію? Ну невже люди просто самі вирішили, що ми з цієї хвилини будемо хороші, і вони стануть хорошими? Та не буде такого. Це духовний процес, який може зробити церква, але вона повинна розуміти, як це відбувається. Як це все відбувається? Я думаю, у нас дуже багато питань. У нас дуже багато. А? Що таке? Діалогує. Тянули люди, тянули, може. Що? Питання. Що це? Одному питанню. Одному питанню ще, так? Одному питанню. Добре, одному питанню. Два питання. Ви були перші, будь ласка. Я прошу прощення, що скажу в кінці, я так немножко трохи закінчується вже наша дискусія. Але я хочу звернути увагу, на ваше внимание на следующий момент. От подумайте після того, як ми розійдемося. Смотрите, кажется вам, що зараз смысл нашої дискусії, він практично втрачен. Почему? Волей или неволей сейчас подводится некое такое общественное мнение, да, вот наше общее здесь, под определенную одну позицию. Я вот намеренно сейчас возьму как бы позицию оппонента и скажу следующий момент. Смотрите, сейчас вот как бы, как я уже сказал, вроде бы как по некому определению мы считаем, что процессы, происходящие в стране на данный момент, положительные. И то, что мы убираем из страны, и в частности, как бы, да, вот в аспекте, допустим, политического истеблишмента, то есть власть, это мы убираем нечто негативное. Откуда у нас это понимание? Почему по определению, буду говорить более понятным языком, Майдан — это хорошо, все, что не Майдан — это плохо. Почему церковь занимает эту позицию? Давайте посмотрим по-другому. В стране произошел военный государственный переворот, устранивший легитимное правительство в Украине. Он не легитимный. А вот теперь, ребята, самый интересный момент. Смотрите, как зал стал активно отвечать. Почему вы так думаете? Откуда у вас эти мысли? В Межигорье, скатайся разом. Межигорье, скатайся. Смотрите, да, вот сексуал. Подождите, пошел второй момент. Пошел уже переход на личность. Сходи, посмотри. Но, ребята, если вы этого не видите, послушайте внимательно. Сейчас церковь... Дайте человеку сказать. Сейчас церковь на Украине не проходит проверку. Именно по той причине, что церковь пытается найти себя как некое социальное образование в рамках какой-то политической системы, существующей в данном конкретном государстве, которая не склонила свое сердце перед Богом. Это ошибка, на мой взгляд. Потому что мы смотрим, хотя как бы мы много говорим библейских вещей, мы смотрим в горизонтальной плоскости. Утеряно вертикально. Мы, церковь, принадлежим другому царству. А мы очень активно хотим интегрироваться в эту систему и стать где-то в правильное положение в рамках этой системы царства, этого видимого царства. Смотрите, еще один момент. Последний. Кто приготовил камни, вы успеете их бросить. Послушайте,
Еще последний момент, просто вам вот на замену. Мы сейчас, допустим, говорим много моментов по поводу того, что вот пришло правительство, его нужно поддержать, его нужно благословить, ему нужно помогать. Кто заложил основу мышления под то, что данное правительство сейчас поставлено или приведено Богом? Смотрите, возьмите опять же, вот сейчас самый практический момент. О, Боже. Стандартный вопрос касательно тех же самых вот снайперов, да, пресловутых, которые уже всем набил оскомину. Вот один момент, это просто, я вот как бы информативно вам говорю, представьте себе, сейчас вот, допустим, один момент или факт, который, допустим, будет утвержден как действительная данность, например, на то, что снайпера, которые убивали людей на Майдане, были, допустим, заказаны людьми, которые сейчас пришли к власти. А это, кстати, сценарий был разыгран в Египте, в Сирии, в Йемене и в других государствах. Я не утверждаю сейчас, я не говорю, что я занимаю эту позицию, но подумайте, например, если этот факт станет, ну, это действительно, этот момент станет фактом, вот действительно это будет доказано. И как вы тогда будете реагировать на то, кто сейчас у власти пришел, кто руководит нами и какое будущее у нас государство. А какой вы вывод делаете вот, в конце? Я хочу вывод. Вывод самый главный. Ребята, я просто сделаю следующее утверждение со своей стороны. Мне кажется, что во многом позиция христиан и присутствующих здесь в зале людей очень заангажирована. По разным причинам. И напоследок скажу вам последний момент. Прочитайте Псалом 11. Там очень интересно написано, что псалмопевец говорит, не стало как бы праведного человека. Ложь говорит каждый ближнему своему. Вот мы разделяем и говорим, сейчас есть как бы какие-то средства массовой информации, какая-то информация, которой нужно, можно доверять. А есть вот четко, черная, которая мы знаем, что ее нужно отсекать. Вот смотрите, я заканчиваю. Вот просто подумайте, это просто. Я специально как бы вас сейчас как бы поддеваю этим моментом. И, кстати, вот тоже, проверьте себя. Вы сейчас сделает большую ошибку тот человек, который будет считать, допустим, что я стою на этой позиции. Вы фактически себя уже сейчас обнажили, потому что вы тот самый заангажированный человек, которого как бы это зацепило. Всегда человек, который переходит на личности, это человек, который понимает. Так вот, я все время на личности. Суть Псалма 11 в том, что каждый говорит как бы сейчас в принципе ложь. И если мы будем искать ответы в правильных или неправильных средствах массовой информации, смотреть канал 24 или смотреть Громадское ТВ или еще что-то, соблазнитесь. Будете читать Слово Божие, будете стоять на принципах Царства и проповедовать, не соблазнитесь никогда. Вот просто подумайте, что сейчас формирует ваше политическое мнение именно.